нині поведемо мову про підприємство, потрапити на яке ніхто не може. Не стільки через заборони і таємничість, скільки через специфіку виробництва. Отож, про стратегічний завод та неприємне сусідство для жителів Костополя та сусідніх сіл піде мова у програмі «Перехрестя правди». Лише з першого погляду для городян Мала Любаша може видатись благодатним куточком з мальовничими краєвидами. А насправді селянам тут не позаздриш. Програма «Перехрестя правди» вже раніше розповідала про проблеми розташованого поруч з селом та Костопільським водозабором районного сміттєзвалища, про збитки селян від сусідства з військовим полігоном. Нині люди просять привернути увагу до проблеми смороду від сусіднього ветеринарно-санітарного заводу. Багато років тому, як планували будівництво цього заводу, то у нас на території бувшого колгоспу була зустріч з представниками тодішньої влади, були представники санстанції, народні депутати. Я тоді особисто питала, що ви собі думаєте, люди добрі, що ви такий смурід під село нам хочете побудувати, то тоді запевнили, що тоді все буде добре. Всі параметри витримані, все, санстанція погоджена. Ну, так і було дійсно зразу трошки не так і не так. Завод є спеціалізований завод, який займається збором та утилізацією трупів загиблих тварин, боїцьких відходів, конфіскатів і іншої непригодної для харчової сировини. Таких заводів у свій час на Україні було 38, на сьогоднішній день залишилась половина, з них працює порядка 15 заводів. От, ми збираємо цю сировину по всіх, заключені договори з усіма переробними підприємствами в області. От, з транспортом, спецтранспортом привозиться на ветеринарно-санітарний завод, де проводиться ця утилізація. Люди розповідають, що лише перших 5 років вони не відчували дискомфорту від сусідства з ветсанзаводом. Та згодом із настанням тепла, особливо коли вітер дме в їхню сторону, все частіше сморід став доноситись до населеного пункту. В останні роки таке сусідство ставало просто нестерпним. Останні 10-15 років населення села потерпає від викидів в повітря, неприємних запахів із заводу ветсанутилізавод. І неможливо, особливо після 17-ї години і особливо в літній період, вийти на вулицю. Неможливо відкрити вікна, неможливо вивезти дітей на прогулянку, неможливо іти відпочивати. У нас є ставки, у нас є, приїжджають відпочивати і не тільки із Костополя, а й з Рівного. Взагалі неможливо знаходитися на повітрі. Я його дуже часто відчуваю, це з 5 годин вечора, особливо з 5 годин, коли люди після роботи вже віддихають. Не можна вийти на вулицю з діточками, наприклад, хоч погуляти на вулиці. Ми ховаємося в хатах, ховаємося, ще й закриваємо двері, вікна, воно ж прямо через вікна просовується. Ми проводимо театралізовані свята, ми їх проводимо на відкритих майданчиках. Івана Купала, наприклад, нас. У 2010 році до нас приїжджали поляки. І ми їх на кар'єру цей наш завезли, там недалеко цей є м'ясокістковий завод. Це було, ми проводимо 6-7 число липня, це попадало серед будні. І вони включили його, то мусили звертатися, бо не могли абсолютно, це для них був шок. Вони думали спочатку, що це йде від води такий запах. От. І це то звернулися, то правда зупинили на той час, поки там воно все пройшло. Останніх пару років чути запахи, все пояснюється тим, яка сировина надходить на ветсанзавод. Коли раніше в нас був таке велика рогата худоба, поступала свині, а сьогодні в основному йде від забою птиці відходи. Це пір'я, ну і відходи від забою птиці, які мають свій специфічний запах. Зовсім не той, що був тоді раніше. Через що такі от виникають іноді в нас проблеми? Так воно має бути і так воно було. Не то, що там старі фільтри, наоборот, я поставив замість одного, конденсатозбірника поставили 2, але якщо ви були на пташнику і були на фермі, то там, де пташник, там є різниця дуже велика. І там пташнику невозможно дихати. Якщо пташнику, не дай Бог, стане вентиляція, то через півгодини кури всі пропадуть. Тож, як правило, газова атака, бо саме так малолюбашанці називають період, коли сморід стелиться селом, розпочинається кожного робочого дня і завжди о 17-й.
Не треба мати з собою на полі годинника. Ми знаємо, що це вже 17-та година. Або кінчилася, або кінчається. 17:10, 17:15 почалася атака. До котрої? Ну, до 18-ї години, навіть до пів сьомої, до 7 годин. Півтори-дві години може бути. Ну, не менше, як година. Це не менше. А годину витримати це таке повітря, ну, просто не дай Богом це переживати. Ховаємося в будинки, затуляємо носи, чим бачимо, чи хустинами, чи знімаємо себе кофти, якщо на полі. І ховаємося, бо, ну, знаєте, вже трохи пережили і трошки знаємо, що, чим це може кінчитися. Утилізація проводиться в котлах КВМ-4,7 от, при тиску 3,5 атмосфери та температурі 135 градусів. Для того, що спочатку йде процес варки, стерилізація, і третій вже завершаючий етап – це сушка. Після чого остиває вже готова продукція м'ясокісткового борошна і проходить її затарювання вже в мішки. Ну, година, півтори, так. Це якраз той процес, коли я ставлю вже котли на сушку. Вже воно проварено, простерилізовано, коли відкривається задвіжка, бо воно було під високим тиском. Іде такий виброс там, того пара та і все. Ми то вже прожили свої, а дітки ж маленькі. То я знаю, що, можна жити щось. Ми ж теж не піддослідні кролики, що на нас можна все використовувати. На адресу Костопільської районної СЕС неодноразово надходили звернення скарги на неприємний запах від переробки відходів тваринного походження, розповідає головний державний санітарний лікар району. З приводу цього ветсанзавод також неодноразово перевіряли спеціалісти СЕС. Завод побудований згідно проекту. Всі вимоги, які ставились до будівництва, ще це 80-ті роки, витримані. Санітарно-захисна зона даного підприємства до населених пунктів витримана. Якщо взяти, що місто Костопіль розміщене за 6 кілометрів від даного підприємства. Різкі неприємні запахи, запевняє пан Валерій, є лише наслідком переробки пташиних відходів. Наскільки це може впливати на здоров'я людей, неодноразово з'ясовували спеціалісти СЕС. Остання перевірка, яка здійснювалася обласною санепідстанцією і разом з нашими спеціалістами, виявили, що, припустимо, на межах санітарно-захисної зони немає ніяких шкідливих викидів, які можуть негативно впливати на людей. І за скільки років вже нами було вияснено, і спеціалісти з Києва приїжджали, що негативного впливу дане підприємство на здоров'я людей немає, крім нехороших запахів. Запах шкідливий, шкоди для організму не встановлено. Не встановила ні наша санітація, ні обласна санітація. Ніхто не встановив шкоди. Запах є, шкоди нема. Не встановлено, що це впливає на стан здоров'я. Да, неприємність, ну, у нас багато що неприємність. Можливо, ті погані запахи, що час від часу потрапляють до селян і не завдають шкоди їхньому здоров'ю, та на самопочуття впливають, переконана завідувачка сільського ФАПу Наталія Шиманська. Бо саме у ФАП потім біжать за допомогою. Воно все впливає, воно ж це йдуть і випари в атмосферу, і все воно, я думаю, заявить, тому що органи дихання, ми ж все це вдихаємо. Також без причини можуть виникати і різні застудні захворювання, і алергічні так само захворювання у діток. Часто звертаються до нас дітки, що мами приходять і не можемо пояснити етіологію цього виникнення цієї алергії. І багато в нас і люди із головними болями звертаються, із підвищенням тиску. Люди старші, вони ж дуже реагують на такі різні події. Це як випускають, це, ну я не знаю, це страшне. Діти малі ходять, і дорослі, і старенькі, ну це. Тягато йдемо, в хаті не чутно, як вікна ж закриті, в хаті ні, а на двір не можна вийти. Літом неможливо відкрити ні форточку, ні вікно, ні повісити випрану одежу, тому що воно все впітує той запах. І з дітками вийти на вулицю так само не вийдеш. Ні погуляти, ні поїхати на річку покупатися, тому що це такий неприємний запах, що воно закривається хустинкою, воно навіть і не допомагає. Це просто треба перечекати десь в приміщенні, поки ті викиди пройдуть.
Зимою воно не так відчувається, а літом, коли жарко, коли от весна, осінь, коли тепло на дворі, коли особливо вітер в нашу сторону, це невиносимо. Сільський голова каже, що проблема викидів з заводу болить усім її односельцям. Збиралися люди гуртом з цього приводу і на дні районної ради, і на відкрите засідання сільвиконкому. Може, тому упродовж останніх 2 місяців сморід став дещо рідше доноситись до села. Втім, переконана, що відчиняють тим, хто стукає. З 2006 року ставимо питання, декілька років поспіль все-таки нам обіцяють поставити відповідні фільтри. І ми добиваємося отих фільтрів, які нам пообіцяли, щоб їх встановили фільтри, і щоб ми не чули того запаху. Тому що в вечірній час люди жаліються, і відпочиваючі, які приїжджають, жаліються. Це однозначно. Тут двостороння така проблема. Проблема в тому, що в нашій державі потрібні такі заводи, і ми чітко це розуміємо. Але знову ж таки, якщо цей завод функціонує, абсолютно не повинно відображатися на жителях Малолюбашанської сільської ради. Я вже декілька років поспіль кажу, ми, жителі Малолюбашанської сільської ради, ми як піддослідні, люди, виходить, піддослідні. Одним з варіантів люди пропонували, щоб тимчасово, доки буде відновлене повне очищення відпрацьованого повітря, змінити графік роботи підприємства. Це ми ставили питання на сільвиконкомі, щоб графік роботи. І директор ВЦН-заводу сказав, що не від нього ж залежить. Він не може собі самостійно графік роботи продумати своїх робочих. Це підприємство, воно працює вже досить давно. Воно працює досить давно і воно вже було так. Але в свій час ми не підходили так близько. І своїми будинками так близько до цього підприємства. І міняється природа, помінялися рози вітрів. Вітри в нас постійно дули в сторону полігона, туди, на Гощу, і воно так не відчувалося. Помінялися рози вітрів, і ми зараз почали відчувати, що є це підприємство. І ось це буквально 5 років. Вживати заходів будемо, це однозначно. Зараз підприємство буде працювати тільки в нічний період. Ми дещо постараємося зменшити трубу, для того, щоб роза вітрів не так суттєво впливало на ці запахи, але іншого варіанту не бачу. Я розумію, люди сплять, у мене технологія, у мене з 8 годин люди загружають його і тарують муку, і загружають котли. Для того, щоб мені, я потім починаю варити цю муку і сушити, і стерилізувати. Коли вже вона готова, вона в мене має ще 8 годин остивати. Вона остиває вночі, в мене остиває. Ну, хто буде ходити в нічну зміну? Всі в нічну зміну. Хто буде грузити муку тоді? Хто буде приймати, коли днем прийомка сирія, всі підприємства роблять? Просто воно невозможно перевести, щоб було на нічну зміну. Андрій Слободенюк, який на цьому заводі працює вже 15 років, каже, що, як правило, різкий, неприємний запах турбує новачків лише перших 2-3 дні. Далі людина звикає, і тому плинності кадрів немає. Навпаки, для 45 працівників та їхніх родин є можливість стабільно отримувати зарплату, середньомісячний розмір якої – 2400-3000 гривень. Ну, люди трошки скаржаться, але в рідких случаях вони скаржаться. Запах у нас специфічний. Люди у нас працюють уже деякі по 10, по 15 років. Ніяких, так якби, люди до нас просяться на роботу, працюють так, в респіраторах, от нанизу. Важке робити? Сказати так, щоб сильно важке, то ні. Люди працюють неповний такий робочий день. Працюють, мають вредність. Зарплата у нас платиться місяць у місяць, як положено, аванс, зарплата. Працівники проходять медогляди регулярно. От такі хвороб, щоб говорять, що там вже рак їсть, всіх рак їсть, такого немає. Всі в нас, слава Богу, здорові, такого немає. Так що там я знаю, що вже починають говорити, що це все через м'ясокосне. То і в других місцях, мабуть, захворюваність на цю хворобу така сама. І в других районах, і так далі. Про усі плюси і мінуси діяльності ВЦН-заводу добре знає Віктор Вєтров, адже саме тут розпочинав свою трудову діяльність. Нині Костопільський ВЦН-завод – один з об'єктів, який контролює управління ветеринарної медицини району. Тож, як спеціаліст, добре усвідомлює, яку важливу функцію виконує підприємство.
Зараз в Костопільському районі закриті всі, не тільки в Костопільському, по всій області закриті всі пункти худобомогильники. Допоки не працював у нас завод, до 82-го року були худобомогильники, де проводилася утилізація цих всіх відходів. В 82-му році, коли побудували завод, по всіх сільських радах, по всій області збудували пункти прийому трупного сировини, де зводилися падьош і ми її вивозили все на завод. Зараз це все зруйновано. Пан Віктор також переконаний, що нині посилена увага до заводу саме через чиюсь особисту зацікавленість у виробничих приміщеннях підприємства. На його думку, втратити це спеціалізоване державне підприємство є рівнозначним створити усі умови для екологічної катастрофи. Якщо зараз закрити завод, це ви можете представити самі. Коли в нас біля Березного кургани птахофабрика, де утримується 500 тисяч курей, і вони кожні два місяці проводять їх забій. Куди дівати цю сировину? Куди дівати відходи виробництва? Куди дівати загиблих тварин? Навіть якщо так сказати, ми так само на ветлікарні провозимо автоназію тварин. Так, ми їх умертвимо. Куди ми будемо дівати? Вести кромкостоп, ми знайдемо де діть, ми спалимо. Але ж ми, подивіться, що в нас робиться зараз. Якщо зупинить завод, це буде, просто сказати, катастрофа для всіх. Лише на перший погляд сусідство з заводом є проблемним для села. Втім, для сільської ради це вагома перевага. І тут не лише мова про декілька сотень гривень, які щорічно надходять до сільського бюджету від підприємства, але й можливість користуватися послугами того ж ветсанзаводу. Якщо скотомогильник сьогодні офіційний зробити зі всіма відповідними показниками, то звичайно, що треба як мінімум з всією документацією 10-15 тисяч гривень. А так як в нас є ветсанзавод, то звичайно, ми вже скотомогильника як такий відсутні. По умовах можна. По умовах, згідно до законодавства, можна, щоб використовувати завод, якщо в разі буде з худобою непорядок. Згідно нових вимог до облаштування худобомогильників, які вступили в дію у 2008 році, на рахунку наших сільських рад недостатньо коштів для цього облаштування. Це відповідно яма глибиною не менше 5 метрів, бетонований низ, бетоновані стіни, перекриття бетоноване, повинна бути площадка бетонована, забор не менше 2 метрів глибиною з сплошних досок. По периметру ровом вкопано, мост закриватися, це все повинно на боску. Я не знаю, в нашій якійсь сільській раді в районі чи в області знайдуться такі кошти, щоб це облаштувати. Тож при всіх незручностях, які створює ветсанзавод селянам, малолюбашанці наполягають лише на негайній реконструкції очисних споруд. Ми розуміємо, що є необхідність державі, щоб були ветсанзавод і утилізація, щоб не було воно в нас по лісах залишки трупних тварин, а все-таки, щоб воно відповідно правильно на ветсанзаводи утилізовувалось. Позиція не закриття, а позиція все-таки, щоб робота даного заводу не відображалася на життєдіяльності жителів Малолюбашанської сільської ради. Що я можу порадити? Я хочу їм поспівчувати, якщо вони не можуть то все витримати. Ну і потерпіть ще, я думаю, місяць-два. Ми спробуємо щось вирішити. Ну, в принципі, зараз створений концерн «Укрветсанзавод». От, планується будівництво двох великих заводів на Україну. І Костопіль стане всього-навсього зборним пунктом. Через два місяці? Через два роки. Через два роки. А два місяці, я думаю, щось зроблю, щоб трошки менше були викиди, щоб не досягали населених пунктів. Керівник говорить, що він добивається того і пише звернення до Києва, і ми до нього офіційне звернення писали, звичайно, адміністрації повідомляли. Так, що все-таки треба вирішувати з даним питанням і ставити практично, і нам обіцяли замінити фільтри. Ну, а воск і ні, не так. На сьогодні ніякої заміни фільтру ще поки що було не проведено. Коли на початку 80-х Юрій Мусій вперше потрапив на ветсанзавод, першою була думка негайно шукати нову роботу. Згодом і сам не помітив, як втягнувся у виробничий процес. Відтоді минуло 30 років, 20 з них він є незмінним керівником. Каже, що його турбує невдоволення людей, втім такою є технологія переробки сировини, яку необхідно утилізувати. Адже відступивши на йоту від технології, може виникнути ризик інфікування навколишнього середовища. Я був в Польщі. На заводі запах, в принципі, той самий. Ну, сама лінія та сама. Так, да, в Німеччині є нові заводи, які працюють на вакуумній сушці.
не доводиться, я проводжу стерилізацію при температурі 135, а в них не доводять до 100 градусів, проводять сушку до 95. Але при цьому виникає загроза, що не буде, що може бути викинута якась інфекція чи ще що в атмосферу, не буде готова продукція стерильної, розумієте? У мене кожна партія йде в лабораторію, проводиться на бак забрудненість. Якщо, не дай Бог, ну, таке в нас рідко буває, ми її повертаємо назад, переробляємо. А викиди ці в атмосферу вже вони після термічної обробки вони знезаражені. Вироблена продукція – м'ясо кісткове борошно, що у невеликій кількості використовується як харчова добавка до комбікорму для вигодовування тих же тварин. Попит на продукцію сезонний, відтак виробництво є планово-збитковим. Тому частково отримує дотацію від держави. Пан Юрій каже, що фінансування не вистачає. Звідси і проблеми, що час від часу доводиться вирішувати. Був викид пара тут на заводі, прожавіла труба. Ми її заварили одразу вже. Сьогодні робимо, все вроді нормально, запускаємо, почав травити пар. Значить, на другий день її заваримо. Колись було 107 зборних пунктів по області, зараз немає жодного. Ми вимушені їздити шукати цю сировину і по хазяйствах, і по дворах. Тому що по дзвонку, по визову можемо їхати і забирати. На сьогоднішній день заключено більше 200 договорів з господарствами, з переробними підприємствами, і ми забираємо, проводимо утилізацію. Підприємство розраховане єдине забезпечення санітарного благополуччя всій області. Таке підприємство ще є одне в Тернопільській області. І сьогодні на нашому підприємстві зав'язані всі підприємства, які перероблюють птицю. Це підприємства, які виготовляють колбаси і інше, там, де є відходи м'яса, відходи тварин. Представте собі, якщо ми зараз відмовимося від цього підприємства, так, ми потім будемо бачити їхати по лісах, і здохла в господаря худоба. Куди вона подінеться? Про те, що нині ветсанзавод потребує значних капіталовкладень, свідчать не лише скарги людей. Тільки на модернізацію лінії сокових парів потрібно майже 350 тисяч гривень. А ще потрібні кошти і на оновлення парку спецмашин, і на інші не менш важливі потреби. Я робив запит управління охорони природи. Там є кошти з обласного бюджету, виділяються на такі природозахисні мероприятия. Один запит зробив на придбання транспорту. Ну, не дали, нема коштів, розумію. На другий рік зробив запит на придбання контейнерів, для, щоб розставити по місцях забою, там, щоб було в чому возити. Відмовили. На третій рік написав ще один запит. Сказали, краще цей завод закрити, ніж ти будеш до нас ходити. Ну і все, де, в мене вони ці запити всі лежать. Що ж я буду звертатися, як мені відмовляють в цьому, розумієте? Втім, це єдине державне підприємство у Костопільському районі, яке схоже на те, що комусь впало в око. Адже саме сюди підведений газ, вода, електрика, каналізація. Тому увага з боку і контролюючих організацій, і засобів масової інформації підвищена, вважають на заводі. Ви знаєте, я не можу з Костополя виїхати з самого заводу, тому що весь час хтось їде, хтось перевіряє. І з усіма треба мені общатися, і зустрічатися, і говорити, і розказувати. Так що працювати нема коли. Треба з перевірками працювати. Особливу увагу перевіряючих організацій до спеціального заводу давно помітив і голова Костопільської райдержадміністрації Сергій Коваль. Без перебільшення не виключає і можливість рейдерського захоплення. Ви бачили самі, що це непогана площадка виробнича, так, яку зараз зупинити і можна розміщати будь-які виробничі мощності і працювати в даному випадку. Так що ми будемо відстоювати, працювати в даному напрямку, відстоювати це підприємство. Хоча є свої проблеми. Ну, не завжди, але часом буває таке, що неприємний запах. От. А так він дуже далеко від нас. І я рахую, якщо він для держави потрібний, то він, ми повинні до того звикати. Та й все, тільки що вони, мабуть, повинні робити якісь, я знаю, може, кращі чи сильніші очисні споруди. От. Тому що якщо будемо всі керувати, то в державі нічого не буде.
І все буде так, як первобитно в чинному строї. А якщо будуть державі керувати ті, хто дійсно повинен її керувати, то я думаю, що і це потрібно. У кожного своя правда. З одного боку, не позаздриш людям, які не можуть повноцінно жити у своєму селі чи місті. З іншого, від недостатнього фінансування під загрозою опинилась екологічна ситуація не лише Рівненської області. Хоча, якби всіх зацікавлених у роботі ветсанзаводу і в першу чергу переробні підприємства, що багато років користуються його послугами, поставити перед фактом самостійно вирішувати проблеми утилізації, то можна було б швидко зібрати необхідну суму та модернізувати виробничий процес. А на сьогодні це все. Зустрінемось на перехресті правди.